Зайти на сайт, встановити безкоштовний додаток чи запустити чат-бот. Так просто, відтепер кожен охочий зможе перевірити чистоту повітря у реальному часі. Ужгород став 8-м містом України, де запустили станції аналізу якості повітря. Станції ми надаємо містам завжди безкоштовно, тобто і підтримуємо їх теж безкоштовно. Якщо хтось хоче встановити у себе станцію, то теж заповняйте заявку, і якщо нам локація підійде, то ми її надамо безкоштовно. 4 роки тому представники української громадської системи моніторингу якості повітря з назвою «Лун-місто-Ер», переймаючись якістю повітря, думали, як можна проаналізувати його склад, не забираючи зразки до лабораторії, і винайшли пристрій. Умовно, цей прилад складається з 2 частин, так, де у нас знаходиться вимірювальна частина, наш носик, так, і прилад, який підключається до домашнього Wi-Fi користувача, наших тестувальників на зараз, і передають дані на сервер, де ви одразу можете саме зараз побачити дані, які безпосередньо передаються в онлайні. Самі конструкції відповідають європейським стандартам, кажуть розробники. У вигляді палки, через те, що є певні директиви ЄС, якими ми керувалися при побудові цієї конструкції, а саме відстані від стінки не менше, ніж 50 сантиметрів. Усі частини, окрім алюмінієвих, звичайно, були роздруковані на 3D-принтері та нам допомагали найшвидше покращувати саму конструкцію. Розповіли фахівці і про принцип роботи приладу. Всередині знаходиться датчик, саме дрібнодисперсного пилу. Усередині туди потрапляє частинка. Та за допомогою явища лазерного розсіювання ми можемо зрозуміти концентрацію цих частинок повітря. І безпосередньо так само передаються дані саме до наших мізків. Додатково ми ще міряємо вологу та температуру. Результат аналізу у реальному часі за допомогою спеціальних формул у вигляді індексу. IQA він називається, це індекс якості повітря. Він рахується від 0 до 50. У нас чисте повітря рахується від 50 до 100, це вже більш забруднене. І, звичайно, чим вищі покази, тим більш забруднене повітря. Так само можна ознайомитися саме на карті з порадами, які ви можете прийняти для себе, чи є сенс вам виходити на вулицю, чи немає. Вимірюють дуже точно склад повітря, також і на дрібні, невидимі, неозброєним оком частинки. Фахівці додають, у теплі пори року повітря частіше. Впливає і час доби. Маємо вже такі попередні результати цих вимірів. Понад 93% часу повітря в Ужгороді було, за даними нашого моніторингу, чисте або пойнятне. Це хороші показники. Коли ви бачите такі показники, то можна гуляти, повітрювати і так далі. 6% часу нашого моніторингу було чутливе повітря нездорове для чутливих осіб. Чутливі особи – це діти, люди похилого віку, люди з респіраторними захворюваннями, захворювання серця. Вихлоп від авто та наслідки паління рослинності – такі найтиповіші причини погіршення якості повітря. Дані пройшли апробацію і транслюються як в Україні, так і різними екологічними всесвітніми організаціями. Ми хочемо надавати міжнародним організаціям наші дані для того, щоб Україна була представлена на всіх картах, щоб про нас більше чули, тому що зараз це взагалі особливо важливо, щоб Україна була в інформаційному полі. Станції тестували в Ужгороді із серпня 2022 року, а навесні вже запустили у роботу. Паралельно проєкт запроваджують у Івано-Франківську та Тернополі.